Червона пляма на потилиці, а все тіло вкрите жахливими синцями. Того ранку Сергій вже прощався із життям. Ну, він був у грудях, а я відвернувся до нього, руками захищався, і він по голові вгорів. Коли у дверях з'явився Вадим, він ще лежав у ліжку. Замість кави господар будинку приніс спиртне, а потім ніж та сокиру. І наказав гостеві самому обрати, чим його битимуть. Він заніс мені ще 50 грам випити. Раз, другий, третій раз зайшов з топором і з ножом. Вибирай, каже. Говорю, не зрозумів, що я тобі зробив. Він почав бити мене топором по обратної сторони. Після цього скаженілий господар перейшов до іншої кімнати, де спала подруга Сергія. Ну, я хотів піднятися, я встати не міг, тому що я побитий був. Я встав і впав на пол. Він вийшов, закрив двері і почав її бити. Вона кричала, але я нічого зробити не міг. Своїх новоспечених друзів чоловік вбивав у цьому будинку після гучного застілля. Він хотів вигнати набридливих гостей, а коли ті відмовилися, душогуб знайшов сокиру і почав їх лупцювати. Поранених незнайомців знайшли сусіди. Почувши крик, вони наважилися зазирнути на подвір'я і ледь не зомліли. Жінка буквально стікала кров'ю. Голова розбита в неї. Топором, ручки в неї бідненькі, опухші всі, рубав, там синяки, йому зуби повибив. Коли приїхали поліцейські, агресор утік. Швидку до будинку чомусь викликати не стали. Побитих Олену та Сергія забрали до відділку. І там жінці раптово гіршає. Відділи поліції 42-річної жінці стало зле. Правоохоронці викликали лікарів. По приїзду лікарів їй запропонували госпіталізацію, але остання від даної госпіталізації відмовилась. Коли швидка приїхала вдруге, бідолашна вже не дихала. Медики переконують, зробили все, що могли. Радили жінці їхати в лікарню, але вона написала відмову. Сказала, що болить рука. Значить, абсолютно така була контактна, ну, злегка трошки заторможена. Тиск був 100 на 70. Свідомість збережена, значить, пульс 80 був, тобто критичного стану ніякого не було. Запропоновано, госпіталізація була 3 рази, але вона відмовлялась весь час. Сергій ретельно описав душогуба з сокирою. Виявилося, із Вадимом вони познайомилися напередодні, і той одразу покликав у гості. Він сказав, що знімав, а оказується, що вже не знімав, що розкрив. Поліцейські затримали злочинця дорогою до столиці. Раніше судимий за вбивство, він лише взимку вийшов на волю, оселився у чужому будинку і влаштовував там притон. Зловмисником виявився 40-річний чоловік, який раніше був неоднократно засуджений за тяжкі злочини. Викрадені речі було вилучено у даного зловмисника. У своїх чергових жертв, яких він заманив до будинку, чоловік відібрав мобільні телефони та 200 гривень. Окрім розбою та завдання тяжких тілесних ушкоджень, йому доведеться відповідати ще й за проникнення до чужого помешкання. На милосердя суду розраховувати не варто. Вадима вже рідна в'язниця прийме років так на 10.